Вельбой точно вже примусив вас підспівувати його гусям. Поки ще не їдь додому на таксі чи своїм ходом, твій прихід співпав з моїм приходом. Ми йдемо на різні туси, і відлетіли наші куси. Під музику, під нотки блюзу, знімає вже не твою кусу. Нам стало цікаво, який насправді цей хлопець із гавайською гітаркою, і ми були здивовані його відповідями. Працюю на стройці підсобником і готую творчий конкурс. Не їв, тому що я не знав, я не міг зробити вибір. Не можу вийти з гуртожитка і дійти просто. Я не говорив взагалі, я там два слова в день говорив. А тепер, схоже, здивуємо і вас. На всіх знайдеться в сердечці місце, дівчонки. З англійської «Вельбой» – хороший хлопець. Милий псевдонім, чи не так? От тільки «Вельбой» – це його справжнє прізвище. Дядько мого тата розповідав, що це були, типу, наймані працівники в той час, звідкись з Росії. І їх пан якийсь викупив, і от їх називали, були «Вельбої» і «Вільбої». Вельбої і вільбої. Не знаю чому, але так. Антон народився в селі Грунь на Сумщині. Центрове село, і там народився Остап Вишня. У нас музей Остапа Вишні. Я пам'ятаю, як ми гуляємо з пацанами в парку, їде цей ікарус двохповерховий. А нам щось років по 10, там, 11. І ми знали, що це до музею Остапа Вишні. Раз в рік він, здається, приїжджав. Ми біжимо за ним і просто там на Шовковицю, знаєте, позалазили кудись на акацію і на дерево і дивимося. А звідти виходять з Києва діти, ну там студенти. Тоді Київ здавався малому далеким, як Марс. Реальними були город і звичайна повсякденна робота. А ще музика, яка у них вдома не затихала. Мама в мене фортепіано закінчила, але грала мені все дитинство. У нас стояло воно, ми його продали в сусіднє село для чувака. Тато на гітарі грає. Та на всьому. Я що папі не покажу, папа баян, гармошку бере. І граю щось. Я кажу, ти що, грав на гармошці? Він каже, та система примерно, там, плюс-мінус. Я кажу, офігеть. Зрозуміло, йому було в кого вдатися. Я грав на гітарі з 14, а потім я побачив на, здається, якомусь американському X-Factor. Як дівчинка грала на укулелі і співала якусь пісню. І я думаю, клас, 4 струни, хочу собі укулелі. Я говорю, па, я ось закінчую школу, коротше, хочу собі на випускний укулелі, дуже сильно. Він каже, ну дивись, дядя, якщо ти поступиш в універ на бюджет, то я тобі куплю. Інструмент він отримав авансом ще перш ніж розпочались вступні іспити на географічний факультет, куди планував податися. Але потім Антон почув про спрощені умови вступу для талановитих дітей в Інституті культури. І помчав до столиці. До речі, вперше у житті. Однак за спрощеною програмою не вступив. Забракло балів. А я розстроївся дуже сильно. Уявіть, я в Києві не був до 17 років. Я такий просто виходжу, мене тато жде під університетом. Я виходжу, мене за руку ловлять. Через тиждень, творчий конкурс, байка, пісня, танець, монолог, вірш. Тебе є тиждень, чувак, давай, рви. Я їду на стройку з татом, працюю на стройці підсобником і готую творчий конкурс. Робота була потрібна, аби в Києві хлопець мав де жити і за що. Там він чекав результатів. На стройці у вагончику ловить зв'язок на одному місці, на другій полочці кроваті, отак телефон держиш і ловить зв'язок. Алло, Антон, у вас 200 балів по творчому, ви молодець? Я говорю, вау. Я виходжу з вагончика, мужики фігачать, і я кажу, па, 200 балів, це типа топ. І всі, майстерки всі кидають, ідуть в магазин «Соняшник», він і досі там є. Яка стройка? Всі празднували, вся стройка, те, що я поступив в універ. А потім був гуртожиток, особлива студентська атмосфера, навчання і вечірки. І ідея – піти на відоме талант-шоу. Він тоді вперше заспівав власну пісню і зараз дивується. Це твій диявол прагне змін. Я думаю, чому я так думав?
чому я так думав в темну сторону? Чому я не написав «Це твій янгол прагне змін»? Нині здається, що тими словами хлопець ніби зурочив себе, бо після закінчення шоу все пішло шкереберть. І з'явилось те, що лікарі називають розладом психічного здоров'я. Відчуття таке, що ти заходиш в магазин, і ти наскільки втратив свою власну думку, а ти не знаєш, що купити. Я там не їв, тому що я не міг зробити вибір. Панічні атаки це називається, знаєте? Тато дзвони, каже, ми мали зустрітись з татом. Тато дзвони, говорить: «Алло, де ти там? Я вже на палаці спорту, а я не можу вийти з гуртожитка і дійти просто». Антон не каже, як точно звучав його діагноз, але згадує, що коли по нього приїхали батьки, то вже майже не вставав і ні з ким не спілкувався. Тоді й стало зрозуміло, без психіатра з цієї прірви сина не витягти. Врач-психіатр моєї мами однокласник, і він сусід наш. І мама мене привела, такий: «Ти мене помниш?» Я кажу: «А я не знаю, що сказати. Я знаю, що це моєї мами однокласник, психіатр, типу». І я такий. І він нам приписав, все чітко мамі розказав. Зараз Вельбой зізнається, аби нерозуміння батьків і не їхня підтримка, точно б не виборсався. Ми потихеньку виходили в двір спочатку там. Я не говорив взагалі, я там два слова в день говорив. Я не міг контролювати, мені не хотілося їсти завжди. Я брав гітару, почав, телефон відключив, викинув взагалі. Ті місяці тепер згадуються, мов роки. Зате чітко запам'яталося, коли стало легше. І мене мама веде, каже: «Пішли на поле сходимо, там березовий сік поп'ємо». Я кажу: «Ну, погнали». І ми починаємо обнімати дерева. Просто. Клас. І в мене картинки, там, флешбеки, тригери якісь з дитинства ловлю, як ті березки ще меншими були, а я тут вже їх обнімав. Ну, в общем, і так потихеньку почав я оклигувати. Це все не без антидепресантів. Антон почав одужувати, але навіть гадки не мав, що робитиме далі. Та щойно увімкнув телефон, і сталося диво. Йому написав продюсер Юрій Бардаш, зірка проєкту «Шанс», творець гуртів «Квест Пістолс» і «Гриби». І в один момент я отримую голосове: «Алло, дядя, я там, надіюсь, ти демочки свої мені скину». «Щас скину», кажу, дядь Юр, «щас скину». Далі був історичний приїзд столичного продюсера до села Грунь, про яке вони цілу програму зняли. «Я так давно не бачив маму, із маленького стульчика рану виростає велика сцена. І вокзал пульсує з тобою, і на шиї здувається вена». І багато роботи на студії. До релізу лишалися місяці, але крім того... Мене запросили на фільм зніматися. «Королі репу». В головній ролі вийде восени він, Зірми Вітовської, заліт. Ще не було ані концертів, ані інших заробітків. І на знімальний майданчик він приїздить прямо з будівельного. Я там приходжу Зірмою, у нас репетиції. Репетиція, а в мене часи оці, на часах розтвор, цемент із стройки. Мені так стидно стало, що в мене цемент. Та минуло кілька місяців, і Україна почула його гусей. І тут почалося. Знай, що в мене не біса вже хруст пальців і купа копійок в моїй кишені. Я просто хочу подивитися у вічі, попасти в самий-самий центр у мішень. Міладзе Костя мене репостив. Я саме більше вразило мене, що думаю, клас. По-моєму, клас. І для тата це більше, і для мами був показник. І багато Кам'янських, всіх приємно. Дорофєєва ніхто не просив, Дорофєєва репостнула. Ніно Монатіка, Ніно ця, Лідалі. На фестивалі «Атлас Уікенд» він виступав між головними хедлайнерами – Валерієм Меладзе і Віркою Сердючкою. Отакий квантовий стрибок від роботи на будівництві до однієї з найголовніших сцен країни. Його кліп зібрав майже 4 мільйони переглядів. Його хіт у п'ятірці найбільш пізнаваних в Україні. Фантастика!
Але він і досі їздить на метро і живе у гуртожитку. Каже, так веселіше. Сила в тому, як ти просто до всього відносишся. Атлас, 50 тисяч людей. Це ж люди теж. Це ж люди теж. Всі живі. 50 тисяч, десь там забуду текст. Та, ну і забуду. Попроще, коротше. До всього простіше. Лише слова у тій пісні, яка, за його зізнанням, мало не зурочила йому долю, він переписав. Ось він близько, дує вітер наших змін. Не лякайся, що ти, хлопче, це твій янгол прагне змін. І все в його житті поки гріх жалітися. От тільки одного важливого компонента бракує. Я рідко зустрічав розумних дівчат. Поки що. Дивіться, коли ж ти учишся в універі, в основному тебе окружають студентки. Так, і вони самі ще учаться, знаєте. Словом, все. Розумні дівчата, словом, ви знаєте, словом, кому писати. Моє серце вільне, давайте. Всі пишіть, дівчатки, на всіх знайдеться в сердечці місце. То що, дівчата, не пропустіть зірку на злеті.